24 листопада під час патрулювання правоохоронці зробили зауваження водієві, що неправильно припаркувався. Троє перехожих, побачивши це, втрутилися у розмову та поводилися агресивно. Екіпаж був змушений викликати підмогу. Після підтягнення додаткових сил патрульних трійця почала застосовувати фізичну силу, тож поліцейські були змушені їх зупинити. Під час операції в одного з нападників випав предмет, схожий на пістолет. Двох молодиків вдалося затримати, третій утік. Їх особи наразі встановлюють. Коли в радіоефірі оголосили про допомогу, один екіпаж їхав з включеними красними сигналами, з сиреною і перетинаючи перехрестя Філософської і Свердлова, його не пропустили. Всі цілі, все добре.